Зефир! Ну-ка. Вот правильно, золото. По ебальнику прилетело, тільки що, маньяки. О, боже, там легендарне налискування, посмотри. Ой, ой, каже, трошки пощупаем брови, вусики. Ну що це за говна кусок? Що, блядь, опять? Ретроградний Меркурій? Що, Зефір, з тобою? Що це таке? У нас Сніжана всралась. Написала заяву за ізнасилування. Зефір, скільки можна? У тебе тільки короста пройшла на голові. Ти знову хочеш по піздюлятору? По піздюлятору, блядь, говорю. Знову хочеш? Прям вонзається в нее, да, моя зірочка? Прям вонзається. Ну що це таке? Що це таке? Кохання до ізнемагання. Кохання на виживання. Понімаєш, Зефір? Йому піхуй, плюс поїбать, він облізується. Да? Спочатку Сніжана, а потім хто? Люду будемо насилувати, чи що? Хто сказав насилувати, скажи? Пряник, зірочка, розслабся, релакс, take it easy. Правильно я кажу? Он, дивись, Жужа вже релаксует. Он лучик почимчикував. Зараз Сніжану, говорить, гавна бачок перевірим, да, замінім памперс. От вже прокладочка, говорить, будемо прокладочку надягати. Бо що Сніжана скоро буде вечеряти, і знову що, бачок буде тікти. Шариш? Сніжана, прокладка коштує дешевше, ніж одноразовий памперс. Отакі ми з тобою економічно вигідні. Получається, фінансово грамотні. Шариш? О, Кася, ну смілива, смілива доня. Пішла піти воду. Зефір, ти тільки з кімнати суму відкинувся. Скільки можна її доставати? Скажіть.